Добігає кінця своєї каденції нинішній склад Сумської обласної ради. Майже 4 роки головою якого був Володимир Токар. Не дивлячись на те, що в обласному парламенті було аж 8 фракцій, вона не була дуже заполітизованою. Усі проблеми області вирішувалися без політичного окрасу. Тим не менш, склад ради зазнав змін. Були створені депутатські групи, розпалися деякі фракції. І сам Володимир Токар на останній сесії обласної ради увійшов до депутатської фракції ПП «Європейська солідарність». Володимир Миколаївич, я вас рада вітати. Останнім часом ви не так активно спілкуєтеся з журналістами, як раніше, але все ж таки у вас відбулися зміни. На початку року ви очолювали обласну партійну організацію «Наш край». Чому зараз вирішили перейти до «Європейської солідарності»? Партійне життя в Україні вичерпується не тільки тими політичними силами, які є у Верховній Раді, а ми маємо багато прикладів політичних місцевих осередків, які дуже гарно працюють на громаду, на людей. І тому була така думка у нас зібрати всіх таких людей, які розуміють, що вони роблять, з усіх регіонів нашої області. Це і депутати, це не тільки депутати, це і виробники, це і сільгосппідприємці. Для того, щоб зробити таку політичну силу, яка не буде залежати від із центру. Щоб ми самі могли приймати рішення, щоб ніхто нам не заважав працювати. І повірте мені, дуже багато потужних людей дали згоду на цей політичний проєкт. Вибрали ми такий політичний проєкт, ми хотіли його прозвати «Сумський наш край». Ну, але то, що наголосували наші депутати, зробили який виборчий кодекс, ми поняли, що нічого тут у нас не сложиться так, як ми хотіли. І тому, так як я заходив від політичної сили «Європейська солідарність», так як я проукраїнська настроєна людина, патріотична людина, хоч я не дуже хорошо розмовляю на українській мові, я вам скажу, але я дуже переживаю за Україну. Тому я пішов в «Європейську солідарність», бо я бачу, що це єдина політична сила патріотична і проукраїнська. Тому я там і буду робити все. Молоді політики, так, з партії «Європейська солідарність» називають вас наставником. Чи є це насправді так? Я дещо підходять, підказую, дещо я з ними, як би сказати, знаєте, мені ж теж треба знати, чим займаються наші молоді кадри. Тому я з ними спілкуюсь, мені подобається з ними спілкуватися, якісь ідеї у них, які добрі, якісь дещо підправляємо. Але це нема нічого поганого, що вони мене називають наставником, я поганому не навчив їх. Я роблю все і підказую, щоб все було добре. Що доводить і ваша робота в депутатському корпусі, так? У вас все проходить без балачок, без популізму. У вас дійсно на сесіях дисципліна. Вас поважають депутати. Як вам вдається все-таки робити таку злагоджену роботу? Я вам скажу такі речі. Значить, з самого початку, коли вони мене обирали, я вийшов на трибуну і сказав, я ніколи не скажу, що я ваш керівник, я ваш директор, я ваш начальник. Я один із вас, і той буду тільки координувати ваші мислі, ваші ідеї. І тому я своєю роботою ні разу не показав, що я якийсь начальник. Я так, як казав, так і робив. Я сам виробник, і знаєте, у мене великий досвід роботи. У мене завод був, де працювало 300 людей. Попробуйте, щоб попрацювати. Я кожен день ходив на роботу. Може, того і досі це підприємство працює нормально. То, що я там кожного дня був, нікому нічого не поручав, все робив сам. І бачив, як треба було згуртовувати людей для того, щоб вони працювали. Так само і тут. Вони оцінюють тебе по поступках. Якщо вони бачать, що ти правильно поступаєш, що тебе пред'явиш. Ну, за якимись там є такі люди, які все не так. Але більшість у нас є, вона працездатна, вона працює. І я
показую приклад, як треба працювати керівнику, а не розказувати, який я великий, начепити такий галстук, пачку візиток і ходити везде розказувати, що я от голова і все. Я дуже скромна людина, тому і так мені може вдається. Я вдячний їм за їхню підтримку, бо без підтримки керівник, любий керівник, хоч в місті, хоч в області, хоч в районі, без підтримки депутатського корпусу – це нещасна людина. Ви самі розумієте, якщо в тебе нема підтримки. Тому в своїй роботі я показую, що як треба робити. Якщо говорити про очільника нашої області Романа Грищенка, він уже 5 місяців на посаді. Як нині у вас які відносини? Адже ви багато чого зробили для області за останні 4 роки. І у вас були дуже добрі робочі відносини з минулим очільником Миколою Олексійовичем. І багато проєктів, які нині, можна сказати, очолює Роман Грищенко, уже відбуваються якось без вас. І от останній вчора відбулося підписання меморандуму з турецькими інвесторами щодо відновлення аеропорту. Якщо я не помиляюсь, це все-таки об'єкт, який належить обласної раді. Так. Чому ви вчора не були присутні? Для того, щоб підписати меморандум, ми повинні бачити цей меморандум. Він повинен був зайти сюди. Ми його повинні вивчити. Тоді по постанові Кабінету міністрів це стратегічний об'єкт повідомити Службу безпеки України, що ми там що ми будемо робити з цим аеропортом. Я розумію, що його, є інвестор, то треба його робити. Але цих документів у нас не було. Тому я не піду підписувати то, що я не бачив. Я не знаю, що там, щоб потім не було якихось проблем. По-друге, я повинен депутатському корпусу, більшості депутатського корпусу доповісти, що ми робимо з аеропортом. Токар – це не вся обласна рада, а є більшість депутатського корпусу. Тому я повинен їм теж показати, що це за меморандум, що ми робимо з цим аеропортом, що там буде, які обов'язки беруть на себе інвестори. Ми ж не умалішоні, щоб, якщо люди вкладають гроші в область, в аеропорт, будь-що, ми тільки будемо підтримувати, але це повинно бути в законній площині. А я не бачив цього меморандуму, я не піду і не підпишу того, що я не бачив. Да, мене запросили, сказали, давайте ви там будете на підписанні, будете там. Я перезвонив, сказав, вибачайте мене, я так не поїду, бо це неправильно. Все повинно бути по закону. Тому я і вчора не був. Дай Бог, щоб у них там... Давайте подивимося, хай прийде там 2-3 місяці, подивимося, що з цього меморандуму. Я за те, щоб там дійсно щось було таке позитивне, але побачимо, я не можу нічого сказати. То, що ви скажете, що мало мене бачать на телебаченні, дивіться так. Ми дуже багато робили. Давайте приклади вам приведу по онкодиспансеру. По онкодиспансеру починали ми депутати обласної ради, бо це теж наш комунальний заклад. Спочатку я просив у очільника міста, у Лисенка, железнодорожну поліклініку, під поліклініку онкодиспансера. Ми провели 4 наради, я поняв, що там нічого не буде. Тоді ми з Миколою Олексійовичем Кличком вирішили і поняли, що оця поліклініка, вона була поліклініка обласної лікарні, що ми можемо використовувати для, і вона ще більше тут і знаходиться до онкодиспансера. Ми почали, годів 3 назад, ми почали оцей проєкт. Ми вложили туди 11 мільйонів обласних бюджетних коштів. І тому те, що ми розпочинали, ми, бачите, зробили. І надалі ми будемо спілкуватися з цим онкодиспансером і надалі. Дивіться, ще вам скажу, зараз всі піаряться на дорогі на Харківській. Так от я вам відповідально доложу, що аби не обласна рада і Володимир Миколайович, цієї би дороги не було. 80 мільйонів гривень
виділили з обласного бюджету. Ви не представляєте, як я переконував депутатів, щоб вони і депутатську комісію, щоб вони щоб ми виділили 80 мільйонів на вулицю Харківську. Я можу сказати, що у нас вже центр не на Харківській, а дорога там, ви самі бачили, якої якості. І ще ми були, ви можете запитати у Лисенкового мера, що на хімпромі була якраз день хіміка. Я там дав слово, що ми допоможемо, щоб зробити цю дорогу від Харківського моста до виїзду із Сум. Ну, бачите, все ми зробили. І ще я поставив умову, що цю дорогу повинні робити тільки наші працівники, наш якийсь заклад, щоб всі налоги, всі зарплати, всі залишились в Сумської області. Це ви можете запитати у Олександра Ніколаєвича Лисенка. Говорю, по-іншому не буде. Якщо будуть хтось там заїжджі працівники, я на це не піду. І ще є і міст Климентова. Міст Климентова ми зверталися до моста Климента. Ми зверталися ще до попередніх народних депутатів, щоб вони допомогли, писали письма їм. І це вже заслуга, я скажу, що не цих народних депутатів, а предыдущого созива. Да, дійсно, вони виділили кошти. Дякуємо їм за це. Там, я не знаю, хто більше, хто менше, але ми зверталися до всіх. І бачите, воно спрацювало. Будемо з 4-го числа вже його запускати. То, що ми почали сьогодні на цьому піарити. Да, ну, ви знаєте, я не звертаю на цю увагу. Люди у нас розумні. Тому що можна зробити за 4 місяці? Людини ніколи... У нас нормальні стосунки. Я нічого не можу сказати, що з Романом Сергійовичем Грищенко у нас нормальні стосунки. Він тут 4 місяці. Що він мог встигнути за 4 місяці зробити? Все, що ми напрацювали, він на цьому їздить і розказує, що... Да хай розказує, дай Бог, щоб він теж вкладав в нашу область. Він же сказав, що я буду опікуватися областю, буду вкладати сюди кошти, буду завозитися. Ми тільки за і будемо тільки допомагати йому. Але ми бачимо, що то, що ми там, коли ця поліклініка почала, ми її 3 роки робили. Тоді ще там вже були і Купрейчик, і Акперов, і Клочко. Бачите, а депутати це одні вони були, і це наш комунальний заклад. І ми все робили для того, щоб зробити. У нас була віддільно створена комісія по онкодиспансеру, яка працювала. І бачите, зараз є результат. То, що там у нас немає на сьогоднішній день, і ще у нас є проблема по онкодиспансеру, це лінійні прискорювачі, ну, я думаю, що може за рік ми справимося з цією проблемою, щоб наші люди не виїжджали, не тратили додатково коштів своїх, а лікувалися саме тут і на самому новішому і ефективному оборудуванні. Є і не дуже зараз хороші новини, так? Уже двічі в управлінні майном проходять обшуки. Прокоментуйте цю ситуацію, тому що дуже багато спекуляцій зараз відбувається. Обшуки можна робити де угодно і коли угодно. Тут вопросів немає. Де підозри? Підозр немає. Я вам обіцяю, якщо б я побачив, що дійсно щось там, я ж цього теж не можу бачити, да? Якщо там дійсно є якісь там негаразди, якесь воровство, давайте я вам скажу, то ви побачили б мою реакцію. На сьогоднішній день нема ні одної підозри. Буквально днями так відбудеться сесія обласної ради. Чи це буде остання сесія у цьому скликанні? І які питання будете розглядати? Я думаю, що і не одна сесія буде у нас до кінця нашої каденції. А як буде сесія, ви бачите, зараз важко проводити сесію, бо время відпусків і багато депутатів роз'їхались, поїхало літо. Тому що подивимося, що воно буде. Ну, ніяких таких там я не бачу проблем з проведенням сесії. Як буде, так буде. Ну, скільки там прийдуть на сесію, ну, не знаю. Бо я ж кажу, що на сьогоднішній день літо і люди в відпусках. Володимир Миколаївич, ви говорите, що зараз складна економічна ситуація. І яка у нас зараз ситуація з нашим бюджетом, з обласним? Ну, ви знаєте, справа у нас, мабуть, кепські. Тому що багато того, що раніше робила держава, перекидають на місцеві бюджети. А місцевих бюджетів коштів немає.
І я вам скажу, що як би там хто не казав, а за часів Порошенка у нас у 2018 році із державного бюджету було 9,5 мільярдів гривень, а у 2020 році розраховують тільки на 3,8. Самі порівняти ці цифри. Ну і інвестиції були у 2018 році 330 мільйонів гривень, а в 2020 році розраховуємо тільки на 85. От самі порахуйте ці цифри в 4 рази. Тоді економіка працювала набагато краще. Мабуть, винен і коронавірус тут є, складова така. Але то, що влада не допрацьовує, це однозначно не допрацьовує. Тому що не можна перекидувати все на місцеві бюджети, як забирати у них і тут же перекидати. Тому ситуація не дуже. Вона мене тут дуже турбує, ця ситуація, що у нас буде через 3-5 місяців, будемо бачити. Але я нічого хорошого не бачу. 4 роки добрих справ, так? Хотілося б детальніше ще з вами поговорити, тому я вас запрошую на наступний ефір. Я думаю, для наших сумчан і жителів області потрібно їм нагадати все-таки ці добрі справи. І, думаю, і вам би хотілося поділитися, якими були 4 роки вашої роботи. Я приймаю ваше запрошення, ми з вами поспілкувалися, але як тільки треба буде дати якесь інтерв'ю, знаєте, що Володимир Миколаївич готов дати будь-яке інтерв'ю на будь-яку тему, все, що завгодно. Відкрити для сумчан та жителів області. Дякуємо вам.